Якщо до складу звертання входять займенники «ти» або «ви», то вони не виділяються комами. Розглянемо приклад. Слово «моя ти єдина зброя». «Ми не повинні загинуть обоє», – писала Леся Українка. Вона звертається до слова. Слово – звертання. Відокремлюємо його. І слово ж вона називає і звертається до нього як до зброї. «Моя ти єдина зброя», – зверніть увагу, таке ще поширене звертання. «Зброє». Це було ще одне звертання, але до його складу входив займенник «ти». Я наголошую, що звертання називає того, до кого звертаються. За словом «ти» важко уявити конкретно, до кого звертаються. І через те займенники, які заміняють іменники, не виділяються комами. Зрідка, десь просторіччі, наприклад, займенником «ти» інколи можна скористатися, якщо не знають, наприклад, як звернутися до людини, через те, що людина не знайома, через те, що хочуть її, можливо, просто покликати, а не знають, як, бо йдуть ззаду в людини, то інколи можна вигукнути «ти», але насправді це не літературно і насправді «ти» за правилами ніколи не може бути звертанням.